Скільки ж заробляє мер міста Андрій Садовий? Цим питанням цікавляться чимало людей. І ось відповідь від наших колег із Львівського інформагентства. Виявилося, що за 10 місяців 2017 року очільник Львова заробив більше, ніж за весь минулий рік. А це 378 тисяч гривень. Цікаво, що немалий відсоток з цих заробітків складають премії – більше 190 тисяч. Найбільшу грошову винагороду за свої старання наш мер отримав у червні – майже 30 тисяч гривень.